Батя! Два волочки тягнуть водочку на водичку. Коні, що таке? Погнали! Ой. Давай, давай, давай! За воду. Так, аккуратненько, аккуратненько. Ти ще й гребти вмієш? Ти що? Я ж на цьому. Вова, а ти? До нього давай. Якщо тону, то в двох місці. А ти куди? На Березань? Все, вже ти загруз. Кидай якорь. А там ти будеш жити. Що, Володька, не гребет? Гребет. Да-да, ти казав, такі очереди вона проходить, а сам не можеш вибратися. Вже півчаса гребеш. Ну добав його і ще одного його. І якраз буде норма. Та водичка холодна. Холодна. Все, це його зараз до Володьки туди запре. Ага. Як мед, так ложкою. Гриби, гриби.